Втече річка невеличка та проблем може наробити немало. Так кажуть про праву притоку Тиси жителі Великого Бичкова, адже сильні зливи в горах по кілька разів на рік провокують досить серйозне підняття рівня води. Річка Шупурка бере свій початок під полонинами. Зараз вона спокійна та мілководна, та траплялась під час повені, вона доходила навіть до цього містка. Місцеві підвісні мости у постійній зоні ризику, як і підприємства, будинки, дворогосподарства, що знаходяться вздовж лінії берега. Повінь, яка була у 2015 році на Закарпатті, після в лютому місяці 2016 року, значить, наробила дуже багато біди для нашого населеного пункту. Берегоукріплення, які були побудовані 50 років до цього, не витримали, і 60% цих берегоукріплень зруйновано. До крутих берегів місцеві підходити не ризикують, адже м'яка земля, нічим не укріплена, може сунутися у річку будь-якої миті. Особливо небезпечні ці ділянки під час опадів та після них. Колись ґрунт від розмиву утримували кам'яні габіони. Зараз на окремих ділянках берег фактично звисає над рікою. Не можуть утримати берег навіть старі дерева. Сильна течія подекуди вириває їх з корінням. Вона підмиває дамбу, підмиває вплоть до того, що доходить до підприємств. Ширину навіть видати, скільки її підмило, там досить серйозно, тому що подивіться, бачите собі, метрів 10, 12, 15, воно серйозно її підмило. Навіть дерева викручовують. Це часто з гори і силу має, вода силу має. Силу має, все змиває. Лише за рік русло на цій ділянці розширилось на 10-15 метрів, а таких місць вистачає на всій протяжності берега в межах населеного пункту. Де 30, де 40, де 50 метрів забрала землі просто берега. Бувший лісокомбінат, де є, от там забрало, якщо там кадалі прорве, то вона піде, малий Бичків практично залишається незахисним перед такою стихією водною. На відновлення дамб між двома підвісними мостами за проектно-кошторисною документацією потрібен 41 мільйон гривень, а щоб укріпити берег аж до транспортного – в півтора рази більше. В загальному біля 120-140 мільйонів потрібно, щоб лише для Бичкова, щоб відновити ці берегоукріплення на цій річці. Таких коштів сільському бюджеті не зібрати. Уся надія на те, що нарешті держава відновить фінансування програми протипаводкового захисту басейну річки Тиса. Та яку територію встигне до того часу забрати вода, залишається лише здогадуватись.